Вітаю! З вами продовжує свою роботу телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майне, і наша команда підготувала для вас інформацію про головні події четверга. Тож далі у випуску про таке. Біль та розпач. Маленький Давид уже рік не може оговтатися від автотрощі. Обидві ноги йому переїхала фура. Хлопчик переніс кілька операцій, провину водія й досі не довели. Плюс 14. У Дніпрі закупили нову партію комфортабельних автобусів. Незабаром вони вийдуть на маршрут. Її не можна купити і ніде взяти. В онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні дефіцит донорської крові. Усе через коронакризу. Ковід-сертифікат не знадобиться для проїзду у громадському транспорті Дніпра. У профільному департаменті міськради спростували чутки. Про це та інше більш детально. Рік болю та судової тяганини. У вересні 2020 року Дніпро сколихнула резонансна ДТП. Фура переїхала 8-річного Давида на пішохідному переході. Тоді повідомлення мерехтіли соцмережі, говорили про це й на телебаченні. Та вже за кілька днів про аварію забули. І родина Калеуш залишилась зі своєю бідою сам на сам. Минув рік, а винного в ДТП і досі не покарали. Як почувається малий та про недитячий біль Ольга Величко розкаже. Вона просто виїхала з угла, спочатку ударила мою маму, а вона упала, потягнула мене за руку і упав я. А потім машина переїхала мене. 9-річний Давид згадує, як йшов з мамою пішохідним переходом, коли його збила вантажівка. Це сталося 7 вересня 2020-го на перетині вулиці Титова та проспекту Поля. На цьому відео видно, як Каріна із сином очікують зелений. Світлофор загоряється, вони йдуть, а далі... Ногу передавило, ногу передавило, кров не передавило, сказав? Вийшли на зелений світ. Она их сбила, они упали, поэтому вот здесь вот они находились, где-то метр от бордюра. Жанна того дня перетинала дорогу на перпендикулярному світлофорі. Жінка каже, водій навіть не загальмував. Вона бачила, як два передніх колеса переїхали ноги хлопчика. Хтось дав ремень, підняли ножку, щоб не текла сильно кров. Ну і дуже-дуже чекали скору допомогу. Було видно вже кості, порваний носочок. Косточки, пятки, кровь, побелевшая ткань. Ну, то есть я, опять же, как медик, я видела, что там все очень нехорошо. Сначала почувствовала, как аж одно сначала колесо поехало, а потом аж второе. Вот больше вот это место. Ну, и еще повысился палец. Тут ничего нету, но тут шрамы вот тут вот. І отут знімали кожу. Мати Давида Каріна згадує, водій фури навіть не спромігся їм допомогти. Я побачила, як вийшов водитель з цієї фури. Я його побачила, він перед очима у мене. Але я не дочекалася, що він підійшов, він потім просто спарився. Хлопчика ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Далі складна операція та ризик ампутації правої ноги. Лікарі декілька годин боролися за обидві кінцівки. Ребенок в тяжелому стані, в кровопотері. Виходить, кінчиків пальців, до самого коліна розорвана вся нога. Ну, от як чулок зняту, от ця кожа, підкожна жирова клітчатка, мишці, фасці, голова кость. Пальці на ноги взагалі роздавлені. Травма достатньо великих розмірів для такого маленького дитини. Судмедекспертиза встановила – травми середньої тяжкості. За рік Давид переніс ще кілька операцій та з десяток наркозів. Організм дитини більше не міг сприймати медикаменти, тож більшість перев'язок робили наживо. Минув рік. У дитини на правій нозі немає мізинця, ще один палець почав рости вгору, а п'ятка весь час кровоточить. Основна проблема в тому, що обувь з високим пішла, з високою п'яточкою, і нам зараз неудобно ходити, дуже натирає ножка. Нам потрібна або якась вот силиконова підкладка, ми звернемося до ортопеду, або заказати силиконовий носок, потрібно, але дуже складно, там потрібно на примірку їздити
в Харків. Вже рік триває судова тяганина. Батько Давида каже, водій фури на суд не з'являється. Фірма-перевізник, що зареєстрована у Чернігові, на горе дитини не реагує. А прокурори щоразу змінюються. А слідчий, який веде справу, уже в перший день інциденту запропонував батькам постраждалого хлопчика гроші, аби ті забрали заяву з поліції. Слідчий просто пропонував нам допомогу від господаря GoTrans-компанії в районі 800 доларів, щоб ми забрали заявлення. Ну, ми відмовились. Путєвий лист водителя, от слідчий Скляр забув підкріпити його к ділу, к уголовному. І без нього нет доказательств вообще, що водитель виконував завдання GoTrans, це компанія перевозчика. У той страшний день мама вела Давида на тренування із дзюдо. Хлопчик засмучується, бо більше не зможе змагатися за медалі. Я йшов на дзюдо. Получав різні перші місця за чемпіонати. Там нам треба було повалити друг друга. І щоб лежав твій противник приблизно 10 секунд. Покласти на лопатки винуватця каліцтва своєї дитини – тепер справа честі для родини Давида. Наступне засідання суду у понеділок, 15 листопада. Батьки сподіваються, що Феміда таки прокинеться. Ольга Величкова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпропетровщина серед антилідерів за кількістю захворілих на коронавірус. За останню добу в регіоні майже 2000 нових випадків. Найбільше у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Забрала недуга 68 жителів регіону. Це абсолютний всеукраїнський антирекорд. Одужали ж понад 1600 людей. В Україні за добу майже 25 тисяч нових захворілих. Лідирують, окрім Дніпропетровщини, Харківська, Одеська, Івано-Франківська, Київська області та столиця. У МОЗ повідомляють, сьогодні Україна перетнула позначку у 20 мільйонів щеплених. 40% з них завершили вакцинальний курс. Сьогодні понад 34% українців віком від 18 років отримали хоча б одну дозу антиковідної вакцини. Вікова група 60 і старше – 32%. Але цього ще недостатньо для подолання епідемії коронавірусної хвороби. Кожен з нас може стати тим об'єднуючим ланцюжком, який допоможе перемогти пандемію. Адже в кожному з нас сила. Держава забезпечила усім необхідне. Вакцини є. Вакцини є на вибір. Пункти щеплення поряд. Від нас залежить результат. Наявність антисептиків, засобів індивідуального захисту та сертифікати про вакцинацію. Все це вже четвертий тиждень перевіряють поліція та Держпродспоживслужба в непродовольчих магазинах, спортзалах, перукарнях. Та дотримуються карантинних правил не всі. Кого ж спіймали на гарячому, отримує попередження або штраф. У черговий рейд з перевіряльниками вийшла наша Вікторія Вахрушина. Черговий рейд в одному з торгівельних центрів Дніпра на лівому березі. Охоронець на вході дбає, аби всі заходили в масках. Перший магазин і вже перевіряльники дають рекомендації, як виконувати протиепідемічні норми. Антисептик повинен у вас бути біля входу і з надписом, щоб люди бачили, щоб могли бачити, що це саме антисептик, що можна протягти руку. Далі за планом кав'ярня. Правоохоронці сканують сертифікати працівників та цікавляться про те, як пускають до закладу відвідувачів. Якщо ви хочете присісти в залі, я прошу вашого дозволу подивитися, якщо є у вас наявність зеленого ковід-сертифікату. Якщо ні, ми можемо предоставити на вихід. Віддати з собою каву або десерт. Працівники кафе зазначають, більшість відповідально сприймають карантинні обмеження. Та все ж за три тижні червоної зони, кажуть, відвідувачів значно поменшало. Тож бізнес це відчуває. Люди втомилися, і ми втомилися вже, але ми мусимо притримуватись цих карантинних норм. Наступна зупинка рейдової бригади – магазин товарів для дому. Продавчиня сертифікат про щеплення мала, однак паспорт або будь-який інший документ, що підтверджує особу, жінка не показала. Ми надаємо змогу людині надати нам документи, які посвідчують її особу будь-яким чином. Але якщо це неможливо, тоді дійсно це є правопорушенням.
Антисептики ближче до покупців, обов'язковий температурний скринінг, сертифікат про вакцинацію або свіжий ПЛР-тест кожні 3 дні. Це обов'язкові вимоги для представників малого та середнього бізнесу. 3 тижні обмежень, та й досі деякі працівники не знають карантинних правил. Таким попередження та рекомендації про усунення порушень. Ви ж знаєте, що ви повинні вакцинуватися двічі? Звичайно. Тоді у вас ПЦР повинні бути, ПЛР-тести. За півгодини перевірки торговельного центру перші серйозні порушники в кав'ярні. Я не можу робити вакцину. Ви не можете робити документи? Чому? Причини? Мені не розрішають вакцину. Тобто у вас є медична довідка, яка забороняє вам робити певний час вакцинацію, так? Ні. На баристку складають протокол, адміністрації кав'ярні загрожує штраф – від 18 до 34 тисяч гривень. Складається адміністративний протокол відносно закладу, тобто відповідальної особи закладу, яка допустила осіб без наявних ковід-сертифікатів до обслуговування. А от у спорткомплексі були категорично проти перевірок як персоналу, так і відвідувачів. Конфліктували із поліцією та наполягали на тому, що відвідувачів можуть допускати до занять без ковід-сертифіката. І правоохоронців до спорткомплексу не пустили. Та вони дочекалися відвідувачів на виході із залу. Покажіть, будь ласка, сертифікат, на місці терапії відкатка буде, то що? Однієї достатньо. Деякі відвідувачі ТЦ обурюються таким перевіркам сертифікатів. То, що ви це перевіряєте, от цього толку гражданам ні ніякого. Заклади торгівлі, спорткомплекси, громадський транспорт. Рейдові бригади перевірятимуть, допоки область буде червоною. За період з 18 саме жовтня і до сьогоднішнього дня службою проведено майже 7 тисяч перевірок різних суб'єктів господарювання. І порушення якби припадає на чверть наших перевірок. У Держпродспоживслужбі зазначають, порівняно з першими тижнями червоної зони, порушників поменшало. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Поліція вибірково вимагатиме пред'явити паспорт і на вулиці. Перевірка документа, який посвідчує особу для з'ясування, чи не знаходиться людина на самоізоляції. Таким чином, паспорт під час карантину при собі має бути постійно, навіть якщо з дому виходиш ненадовго. А от носити із собою сертифікат про вакцинацію під час походу до продуктової крамниці або ж просто на прогулянці не обов'язково. Якщо ми зустріли громадянина на вулиці, він показує свій документ через планшет, поліцейський перевіряє, чи є цей громадянин, має бути на самоізоляції, наприклад, за такою-то адресою, чи ні. В такому випадку, якщо даний громадянин не має бути на самоізоляції, ми вибачаємось, дякуємо і відпускаємо далі. Тобто ніяких перевірок ковід-сертифікатів на вулиці, хочу офіційно сказати, ми не проводимо. Тим часом ковід-сертифікат не знадобиться і для проїзду у громадському транспорті Дніпра. У профільному департаменті міськради спростували чутки про те, що в автобуси, трамваї та метро з 11 листопада пускатимуть лише щеплених пасажирів. Хоча в Києві та області такі обмеження – реальність. Її не можна купити, ніде взяти, якщо не прийде донор і не здасть. Йдеться про кров. Протягом останнього місяця у Дніпрі не вистачає донорської крові. Усе через коронакризу. Дефіцит відчувають, зокрема, у онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні. Медики зазначають, інколи доводиться обирати, кому рятувати життя. Батьки ж маленьких онкохворих у постійних пошуках донорів. Чому кров зараз цінують як золото та як врятувати кілька життів за півгодини, наша Лада Донець знає. Ще місяць тому до обласного банку крові приходили по декілька десятків донорів щоденно. Зараз 15-ро вже за щастя, кажуть у закладі. Припускають, причина спаду – коронавірусна пандемія. Що більше захворілих на ковід, то менше донорів крові. У зв'язку з тим, що Дніпропетровський регіон знаходиться в червоній зоні епіднебезпеки по COVID-19, кількість донорів зменшилася на 30%. На даний час у нас склалася несприятлива ситуація
по запасу деяких компонентів крові. В онкогематологічному центрі обласної дитячої лікарні щодня щонайменше 10 дітей потребують переливання крові. У середньому це 2 літри дефіцитної рідини на день. У скрутній ситуації Олена Михайленко. Після променевої терапії показники крові її 6-річної доньки впали. Тому переливання крові – єдиний шанс на її життя. Через день нам переливають на протяжении 2 тижнів вже кров і тромбоцити – це где-то 300 грамм, доза йде суточна для ребенка. Донорів знайти непросто. Шукають і лікарі, і батьки, по друзях, по знайомих. Допомагає і циганська пошта, просять усіх. Почасти одного переливання замало. За рік одній дитині може знадобитися з півсотні. Я працюю вже около 15 років, і я не пам'ятаю, чесно, щоб ми отак страдали, і був у мене вибір, цьому дитину переливати, або второму. Тобто, якщо всім треба було переливати, то я не задумувалась, і станція переливання завжди мені відповідала, скільки треба, стільки і беріть. На даний момент ми зіткнулися з катастрофічною ситуацією. Наші запаси практично ісчерпані. Поэтому мы стоим доктора перед выбором на сегодня, кому нужнее. У дефіциті кров усіх груп. Перша позитивна група крові. У нас в області повинно бути більше 220 доз. На даний час у нас набагато менше. Но не критично запаси. Цими запасами ми зможемо забезпечити декілька днів пацієнтів, але їх же необхідно постійно поповнювати. Поповнювати запаси, зазначають у банку крові, треба повсякчас. Інакше ситуація може стати критичною. Потреба в донорській крові – це 33 донори на 1000 населення. По Україні в середньому це 11-14. Тобто у нас стабільно лише на третину забезпечена потреба в донорській крові. Вся процедура від моменту, як ти зайшов в реєстратуру і вийшов, займає приблизно півгодинки, а сама донація не більше 5-7 хвилин. Тобто за півгодини є реальний шанс врятувати 3 людей. Донорами можуть стати повнолітні українці без протипоказань. У Дніпрі кров приймають на проспекті Богдана Хмельницького 17 по буднях з 8 до 14. За 3 доби перед процедурою не бажано вживати алкоголь, їсти жирне та смажене. Банк крові, незважаючи на червону зону, працює у звичному режимі. Сертифікат про вакцинацію або ПЛР-тест не потрібні. Із собою паспорт та копія ІНН. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Вакцинуйся або зостанешся без роботи. З 8 листопада роботодавці мають право відстороняти нещеплених працівників. Під приціл потрапляють центральні органи виконавчої влади та їхні територіальні органи, місцеві держадміністрації та їхні структурні підрозділи, заклади освіти. УМОЗ наголошують, працівники зазначених закладів та відомств мають високий ризик захворіти на COVID-19, а вакцинування гарантує безперебійність роботи. Тільки-но працівник отримав принаймні одне щеплене, підстав для його усунення від роботи немає. Під час відсторонення зарплату не нараховують. Роботодавцю слід зафіксувати саме ухилення або відмову від щеплення. Це край важливо. Після цього факту, як він був зафіксований, необхідно видати наказ із зазначанням причини, що стало підставою цього наказу. Та також в наказі зазначити, що працівник буде допущений до роботи одразу, як будуть усунути причини відсторонення. Відсторонення, так, від роботи, там регламентується статтею 46 законів про працю, так, і там є чіткий перелік підстав, які застосовуються при відстороненні. І такого чіткого визначення, те, що відмова від щеплення проти COVID-19 є підставою для відсторонення, ця стаття не містить. Шах і мат, татку. Дівчинка виграла суд в батька-антивакцинатора, який не дозволяв їй щепитися. 16-річна дівчина з італійського міста Палермо спробувала імунізуватися, але в місцевому пункті вакцинації їй відмовили. І пояснили, вона має отримати дозвіл обох батьків. Мама була за, тато проти. Тож дівчина рушила до суду. Пояснила, що займається спортом, тому хоче вакцинуватися і повернутися до звичного життя. Правосуддя її підтримало. На
На 14 комфортабельних автобусів стане більше. У Дніпрі один з перевізників закупив нову партію «Вольво». Автобуси обладнані системою клімат-контролю, пандусом та майданчиком для маломобільних. Ціна комфорту пасажирів – понад 1 мільйон гривень за одну машину. Вони не нові, кажуть на автопідприємстві. Працювали до 5 років на дорогах Норвегії. Але комфортніші за ті, що вже по 10-15 років їздять у Дніпрі. Гроші в автобуси інвестував перевізник, від міста жодної копійки. Загалом за 2021 рік на маршрутах Дніпра з'явилось 90 додаткових великовмісних автобусів. Переважно їх закуповують за кордоном, які переходять на електробуси. У Дніпрі ж поступово оновлюють громадський транспорт та позбуваються старих маршруток. Плануємо по закінченню червоної зони в місті Дніпро на ще одному маршруті запустити автобуси великої міськості. Це маршрут номер 40. Він такий дуже популярний серед містян, як студентський, як маршрут, що пов'язує два протилежних житлових масиви міста. Ми обслуговуємо маршрути 146А, 146Б, там вже працюють автобуси «Вольво», 101А, там вже працюють автобуси «Вольво». Не в повному обсязі автобуси «Вольво» працюють на маршруті номер 107, а також ми обслуговуємо автобуси номер 106, маршрути номер 106, номер 87А, 73. Ну, зараз будемо дивитися. Будемо намагатися спочатку ті, які будуть виходити на лінію, заповнити маршрут номер 107. Знесуть під нуль. Така доля спіткає зо 20 будівель на набережній Заводській, бо їх звели тут без жодних дозвільних документів. Крім того, житло на державній території Дніпровського лісового господарства. Тож такі землі не можна використовувати для приватної забудови. Самобудови на березі Дніпра і перешкоджають у вільному доступі до води. Інспектори міськради виявили незаконні забудови тут ще у 2019 році. Відтоді виграли 2 суди щодо скасування прав власності на ці будинки. Нагадаю, наразі чиновники перевірять усі заклади у прибережній зоні, чи законно вони там розташовані. Профільним органам міськради це доручили зробити за рішенням сесії від 20 жовтня. Хтось організував там собі дом відпочинку, хтось організував собі там условно частну лодочну станцію. Остався останній етап – це выведение данных объектов из реестра прав собственности, после чего мы сможем открыть доступ к реке в этом месте, произвести демонтаж данных 20 объектов. У Вакуловому зводять малий груповий будинок. Цей котедж для дітей-сиріт Криворізького району. Оселю будують у центрі села поряд із новою амбулаторією, дитсадком та школою. Скільки дітей там зможуть розміститися та які для них створять умови – далі у сюжеті. У центрі Вакулового кипить робота. Підрядники будують оселю для дітей-сиріт. Вже вирили котлован під малий груповий будинок, залили фундамент та почали монтаж блоків майбутнього приміщення. Всередині будуть спальні, велика вітальня та ігрова зона. Буде повноцінна столова, ігрові кімнати для дітей, 5 спалень. Буде ззаді тераса з гумовим покриттям, де діти зможуть гратися, якщо впадуть, вони не пошкодять собі ноги, руки і тому подібне. На території Вакулівської громади є інтернат, де зараз живуть та вчаться майже 100 дітей. Це сироти та діти, позбавлені батьківського піклування з 4 навколишніх територій, зокрема і Кривого Рогу. Проте в новій оселі вихованцям буде комфортніше і соціалізація буде краще, кажуть представники влади. Дитина, яка виходить з інтернату, вона не соціалізована, вона виходить як в чужу країну. А тут вони будуть ходити в наш дитсадок, що поряд, в нашу школу, буде з дітьми, у яких є батьки, тобто спілкуватися, навчатися. Я живу в цьому селі з мужем, з сім'єю, багатодітна сім'я, 3 діток. Живем, учимся в этом селе, в школе, в садике. Неплохая идея. Дети, выращенные в семье, это всегда большой плюс. Это любовь, это забота, это внимание. У громаді говорять, малий груповий будинок розрахований на 10 сиріт. Його тільки почали зводити. Проте із сусідніх громад вже є замовлення на поселення 30 дітей. Він тільки почав будуватися, але вже від наших сусідів надходять до нас пропозиції.
по всьому Криворізькому округу, що готові співпрацювати з нами, і є діти, які потребують на сьогоднішній день от влаштування у сімейні форми виховання. Затишне оселя для дітей-сиріт – частина програми «Велике будівництво». Нині на Дніпропетровщині паралельно із Вакуловим малі групові будинки зводять у Петрівці та Васильківці Синельниківського району. В області на заміну старих дитячих інтернатів будуємо малі групові будинки. Це нова форма дає можливість дітям у комфортних родинних умовах проживати, навчатися та гратися. Також діти мають можливість ходити до звичайних садочків і шкіл. З ними постійно знаходяться педагог та вихователь. Загалом на Дніпропетровщині вже працюють 6 малих групових будинків. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Зберегти родину. З початку 2021 року у Дніпрі працює служба підтримки сім'ї. Там вже допомогли майже 40 родинам, які опинилися у складних життєвих обставинах. Комплексна соціальна допомога розрахована на родини з дітьми. Найчастіше до служби звертаються по допомогу логопеда та психолога. Безкоштовні заняття в ігровій формі. З дітьми фахівці працюють як у групах, так і віч-навіч із фахівцями. У центрі допомагають й дорослим. В залежності від запиту нашого клієнта підбираємо відповідну програму дій. Якщо там потрібно, це може бути діагностика, консультування. Діагностика з консультуванням, може бути якась корективна робота, психотерапевтична навіть робота, якщо це треба. Це може бути медіація між членами однієї родини, якщо там є конфліктна ситуація. І ще інформація наостанок. У Дніпрі тимчасово змінить схему руху 141-й автобус. Це пов'язано з будівельними роботами. 12 листопада перекриють вулицю Мостову з 10 до 14. Більш детальний графік роботи 141-го автобусу на нашому сайті opentv.media та в соцмережах. Сюжети можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай вас завжди оточують лише ті люди та події, які приносять радість.